Отже, це був передпрем'єрний показ фільму «Listen» Мирослава Трофимука, базований на матеріалах майстер-класів, резиденційних майстер-класів, які відбувалися 4 роки тому в Білому Стоці, в Польщі. І багато в цьому фільмі, звичайно, йде розмова якраз про звук, про різну взаємодію звуку. І паралельно також в рамках фестивалю в нас відбуваються майстер-класи з філд-рекордингу. І ми говоримо також багато про те, як можна використовувати звук в своїх власних композиціях, як можна працювати з наперед записаним матеріалом. І, власне, зараз нам дуже приємно, що Мирослав, окрім того, що погодився надати для передпрем'єрного показу цей фільм, також сьогодні запрезентує свій перформанс, свій сольний перформанс, в якому буде багато працювати з попередньо записаним матеріалом. В нас, окрім звукового матеріалу, візуальна площина в трансляції. Сьогодні, оскільки ми працюємо з цією темою взаємодії зі звуком, з таким сирим звуком, сьогодні в нас відеоматеріал буде дуже цікавий, глічований. Так що це не є якісь хиби, вади, а це наперед задумані глічі в відеострімінгу. Ось і, звичайно, оця робота зі звуком, різна робота зі звуком, вона є надзвичайно цікава, надзвичайно інспіруюча, і дуже приємно і цікаво є те, що Мирослав також постійно з'являється на наших концертах фестивалю Vox Electronica. Але вперше Мирослав виступає з сольним перформансом. Отже, я з приємністю запрошую сюди Мирослава Трофимука. Я з самого початку все знав. У мене не було ніяких сумнівів. Я бачив сон. Це було десь років мені 13. Що я прилітаю, саме прилітаю, в якесь місто, підходжу до будинку, три колони, театральні маски і відчинені двері. Сходинок нема. І я підходжу, тому що я туди приїхав головним режисером. Я приїхав керувати театром в 13 років. Я прокинувся і подумав, що ж це значить. Ну, в мене не було сумнівів, що я пов'язаний лише з театром і іншої мрії. Це навіть не мрія, це просто як дихаєш. Як думаєш, як сонце, як вітер. Я і театр. Тому що моя батьківщина, я це зрозумів давно, там, де дошки театральні. Це не залежить від географії, куди прилітаєш або приїздиш. А от, може, мене десь так, як вночі, у сні, кинути. Я відкриваю очі, я бачу вже сцена. Я виходжу, це мій дім, моя батьківщина. Тут я всіх знаю, і акторів, так і до вас я прийшов. Я людина була, дитина, не колективна. Я був поганим піонером, дуже поганим. І я боявся, коли багато довкола людей, я відразу якось так відходжу в сторону. І тоді, я пам'ятаю, мене повезли під Київ. Чому я і згадую? Я не знаю, чи є цей район Буча. Є. Є, ну от бачите. І там був піонерський табір. І це я зі Львова їхав,
я був як бендерівець, а тут я приїхав, все-таки були піонери. А я не був таким піонером. А це була така організація табірна, жахлива, з цими барабанами, з паличками, зранку треба вставати, бігти кудись, всі разом їдять, всі разом сплять, всі разом встають, а сам один нічого не можеш робити, навіть хочеш щось спитати ту начальницю табору, вона навіть не слухає, тому що повинна бути колективна відповідь і колективне питання. Якщо це випадає з цієї норми, так ти вже поганий піонер. Я й був поганий піонер. І я зрозумів, що мені щось треба таке там зробити, щоб я все-таки виділився. Я не міг цього не зробити. І я зібрав київських дітей і став ставити виставу. Я ніколи не ставив ніякої вистави. Сам грав головну роль. Сам був режисером. Грав я німця. Німець, який допитує комсомольців, мабуть, або, може, теж піонерів. Я був такий німець жорстокий, темпераментний, мені здавалося, що я граю Гітлера. І в мене це якось, я так зробив зачіску і так все це робив. Я з задоволенням допитував комсомольців. Я не можу. Це була б неправда, щоб я сказав. Я так в роль вживався добре. І ви знаєте, в мене був величезний успіх. Всі сказали, ну, це артист, все. І на слідуючий ранок весь табір, а табір був все-таки ж там 400, десь 500 піонерів. І всі мене вже знали, все. Я був герой дня. І вже не бендерівець, пропало, артист. І відразу мені троє дівчат назначило, розумієте? Троє відразу. І в мене була така вже режисерська акторська майстерня, що я якось мені вдавалося відразу зустрічатись з ними. Ага. Но одна з них була дочка начальниці табору. Начальниця табору, розумієте мене тепер, а начальниця табору була, мабуть, комуністка зі стажем, і мораль у неї була в серці, вона була прекрасна людина, але вона в нас виховувала вірності, а тут, значить, перша людина в таборі і зразу з трьома. І дівчинка донесла, вона була як Павлік Морозов, виконала ідею, якій в школі навчали прекрасно, і мамі на мене стукнула. І мама мене виховувала і казала, що треба вибрати. І натякала, що треба вибрати дочку. А якась дочка була, не була така від них найкраща. Ну я і потім якось так прекрасно вмів, що й дочка не знала, і ми зустрічались біля паркану, були у нас дерева для однієї, для другої, третьої. Все це було. І все. І коли закінчився вже мій цей час, я повинен був їхати, дочка так розплакалась. І сказала, мамо, цей артист повинен залишитись безплатно ще на одну половину. Мене залишили. Там потім вже були інші, я знову став у п'єси. І коли я вже виїжджав додому, наскільки я не хотів їхати туди, кричав і придумав масу причин, щоб туди не їхати, мене ледве тоді у Львові втиснули в той автобус, який їхав до Києва. Так мені не хотілося їхати звідти, тому що там було перше, може, і кохання. Ні, це вже було не перше, збрешу. Значить, перший успіх акторський, режисерський. І після того, я безумовно, коли вже приїхав до Львова, я пішов в Палац піонерів, там була геніальний педагог Ната Михайлівна Половко. Вона вже померла. І в цьому Палаці піонерів я знову був першим артистом. От пройшов час, я вже працюю там керівником театру художнім. Комуністи розуміють, що я з ними не можу працювати, вони мене знімають. І я залишаюсь без роботи.
І я тоді сам вирішую себе влаштувати на роботу. Це було в Москві, на Пушкінській площі, такий телефонний автомат, де можна було за 15 копійок, а я навчився дві кинути, одну так, і можна дзвонити годину за 15 копійок. Значить, я знав телефон одного з великих начальників Міністерства культури, знав телефон начальника по культурі в Литві, у Вільнюсі, і говорив голосом того начальника, і казав, що, знаєте, здесь є такий талантливий режисер, очень талантливий. Знаєте, то, що це для литовської культури буде великий подарок, ми убеждені, ми русские любимо очень литовську культуру, тому ви повинні к нам прислушатися і взяти його на роботу. А людина, яка була в Литві, я потім з ним товаришував, він так боявся комуністів і Москви, що якщо йому сказали, візьміть, яке прізвище, він казав, Віктюк, Віктюк. Він записав, каже, да, ми його беремо. І так я себе влаштував на роботу. Все. І я прилітаю вночі в Вільнюс, вранці, я йду по цій головній вулиці Леніна, безумовно, це єдина вулиця. Йду по цій єдиній вулиці і повертаю, якщо хто був у Вільнюсі, то знає цей шлях. І стоїть будинок, три колони, маски, двері, які потім ніколи не відчинялись, і сходинок нема. І сидить там якась сивенька людина черговий. Я подумав, що це поганий знак, і вирішив втекти. Каси поруч, я прибіг, але тоді була така якась мода колективно, знову ж бачите, колективно літати на екскурсії в Москву, і не було ні одного квитка. Я вже так просив, нічого з того не вийшло. І я підійшов до цього будинку, ця прекрасна сива людина вийшла до мене, протягла руку і чомусь польською мовою сказала «Дзін добр». Я відповів «Дзін добр». «Прошу, іщі». Я увійшов. Це був будинок мого сну, там я працював 4 роки, мене любили, і я любив. Так що стати режисером не можна, треба народитися, навчити цій професії, так як не можна навчити дихати. Або дихаєш, або ні. Пробачте, спитайте ще щось. Орлов Олексій, учень школи-гімназії номер 143. Шановний Романе... Це яке місто? Місто Київ. Київ, ну... Столиця України. Шановний Романе Григоровичу, скажіть, будь ласка, кого б з видатних режисерів-класиків ви могли назвати своїм вчителем? Скажу. Перш за все... Що-що? Я не чую. Ну не збивай, тому що він питає, я ж як на екзамені. А ти мені не те відповідаєш. Не тобі, він навмисний провокатор, Павлік Морозов ще один. Навмисний. Скажу. Так от були, на мій погляд, троє видатних людей в театральному мистецтві. Це Курбас, Таїров, Мейерхольд. Це три особи, які були знищені. А я вірю в цю таку ідею, що ці душі, вони нікуди не зникають. Що є вічний розум, якщо пам'ятаєте, Булгаков в книжці своїй говорить про те, що рукописи не горять. Це ж не в буквальному розумінні. А що є сховище в вічному розумі, і там все є. І обов'язково ці душі, їх думки, їх плани, ідеї, вони обов'язково знайдуть душу тут, на землі. Зараз покличуть її, їй передадуть все, що вони знали. Тому що вічний розум, він сприймає все, що було людьми знайдено, придумано, вигадано, або може витавровано на серці. Ці троє людей для мене мають значення.
От ви казали, що в піонерлагері ви почували себе бандерисом. Да. Чи часто вам таке доводилось почувати? Весь час. Ну, весь час. Як це відігралося на вашій творчості? Дякую. На творчості ніяк. Тому що на творчості це прекрасно. Тому що якщо у людини, яка займається мистецтвом, нема конфлікту з владою, цей митець не має ніякого значення. Чим гірша влада, тим краще митцю. Чим вона жорстокіша, тим для митця вона для творчості дає більшої наснаги. Тому що тоді ти розумієш, що таке людина, і що людина для тоталітарної влади, вона не мета, а засіб. Для чогось, для якоїсь фальшивої ідеї. І бандерівець це зараз вже так можна спокійно говорити, бандерівець чи не бандерівець. Ну, тоді було погано, тому що я вже не кажу про релігію, яка греко-католицька, це зовсім інша релігія. Що вона не тільки не була дозволена, про неї навіть не можна було говорити. Я вже не кажу, що не можна було навіть мріяти, говорити про якийсь там період України, про самого Бендеру. Так, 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 далі. Ви це все краще знаєте навіть, ніж я. Но, може, і тому я і поїхав з України. Я не знаю. І, знаєш, коли я став «Украдене щастя», це був Московський художній театр, перший театр країни, комуністичної країни, перший театр. І мені дзвонить художній керівник Олег Миколайович Єфремов, знаєте. І каже, ти розумієш, такий юбілей, 50 років образування СССР. Ти що тебе там розумієш? Я говорю, ні, ну подожди, ти шутиш. Ну ти розумієш, ти ж оттуда. Давай щось зробити, тому що я не знаю, що можна зробити. Я без паузи кажу. Хорошо, я буду ставить «Украдене щастя». Хто це написав? Франко. Це що, іспанець? Пауза в мене була велика. Я кажу, ні, це гірше. Знаєш, розповів. Сказав, що у Львові на Личаківському цвинтарі він стоїть там з таким. Б'є мури. Не розбив, правда, но бив. Він сказав, ну, тобі лучше знати. Давай, діл. І коли вийшла афіша, то було написано так. 50-літтю образування СССР. Украдене щастя. Я його покликав. Да, це правда. Він, якщо навіть, я вже це декілька разів розповідав, так що він сміється, це правда. Єфремов, у нього пам'ять погана на деякі речі, а це він пам'ятав. І він подивився, і він був переляканий, тому що це, він сказав, що це бандерівська диверсія. Знаєш? Але це була половина цієї диверсії, тому що друга половина була сама головна. Афішу зняли, її не було. Просто було украдене щастя. А друга половина була для мене важлива. Тому що я товаришував з дружиною канадського цього посла, і я її попросив привезти з Канади плівку служби греко-католицької. Служби, яка була заборонена. Вона мені привезла. І вся вистава була побудована на цій службі. Вона відрізняється, як хтось тут є грамотний, дуже, від і православної, і від других церковних всяких конфесій. Дуже відрізняється. Грав головну роль Георгій Бурков, геніальний актор. Роль, яку грав Бучма у театрі Франка. І на протязі всієї вистави годину звучала ця служба. І от художня рада зібралася. Замміністр культури Радянського Союзу був українець, він десь під Полтави. І так сидять там всякі народні артисти Совєтського Союзу. І щось говорять, а він мене так питає, Роман, українською мовою, Романе, скажіть, будь ласка, а що це за хор співає? Я без паузи кажу, Чернівецький. Він подумав і каже, які голоси у нас на Україні.
Я йому не заперечував. І потім під час однієї з вистав підходить до мене чергова і питають, що хто? Інтелігентна людина. Я прийшов, людина озирається і каже, ви розумієте, що ви зробили? Я теж так подивився довкола. Кажу, розумію. А тут люди. Знову він так тихенько і каже, ви розумієте. Я розумію. Він поцілував мені руку. Хто він? Не знаю.
Stead,
Був Мирослав Трофимюк із сольним перформансом. І на цьому ми закінчуємо наш сьогоднішній концерт на піддаші. До наступних зустрічей. Наступного четверга черговий концерт на піддаші о 19:00.